Понеділок, 5 лютого, 9 ранку у Києві, 10 у Криму. Ви дивитеся «Заман». В студії Софія Бляєва. Доброго ранку. Кримські татари з окупованого Криму не повинні допомагати Путіну легалізувати анексію півострова. Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв закликає своїх співвітчизників проігнорувати вибори президента Росії. Про це він заявив в ефірі телеканалу АТР в програмі «Майбутнє Криму». На його думку, результат цих виборів очевидний. Наш народ не повинен нічого забути. Нехай ті люди, які візьмуть бюлетені, згадають Ервіна Ібрагімова, Решата Аметова, сотні обшуків. Якщо, незважаючи на це, вони готові взяти бюлетені, нехай поставлять собі питання, що я за людина? Я людина? У мене немає національної гідності і гордості? Я мен насыл инсаным. Aslında men insanım yoksam, benim bir gururum, milli haysiyetim. Лідер кримсько-татарського народу також повідомив, що найближчим часом у Крим поїде адвокат Ніколай Полозов. Він координуватиме захист фігурантів так званої справи Віджія Кашка – Бекіра Дехерменджі, Асана Чапуха, Кязіма Аметова та Руслана Трубача. Безвідповідальний вояж – так назвав візит німецьких депутатів до окупованого Криму український посол у Німеччині. Андрій Мельник попередив, така поїздка для депутатів матиме плачевні наслідки. Російські ЗМІ повідомляли, що кілька представників регіональних парламентів від правонаціоналістичної політичної партії «Альтернатива для Німеччини» побували в анексованому Криму. Українське МЗС наголошує, що цей візит не має статусу офіційного і ще раз закликає іноземців відвідувати окупований півострів законно, тільки з території материкової України. Це вже не перший демарш закордонних політиків, які демонструють прихильність до Кремля. Торік у жовтні на окупований півострів їздили італійські депутати та бізнесмени. Ще раніше кілька європарламентарів. Всі вони представляють праві популістичні партії і агітують за дружбу з Росією. Безвідповідальний вояж кількох німецьких політиків із партії «Альтернатива для Німеччини» місцевого масштабу до незаконно окупованого українського Криму може мати для цих горе-депутатів дуже і дуже плачевні правові наслідки. Шкода, що наші попередження досі не сприймаються серйозно. Місяць в СІЗО. Такий запобіжний захід обрав Херсонський міськсуд для колишнього заступника міністра спорту в окупованому Криму. Фаруха Камалова працівники Служби безпеки України затримали у п'ятницю на пункті пропуску Каланчак. На материк Камалов їхав, аби отримати біометричний паспорт. В СБУ кажуть, після анексії Криму Росією Фарух Камалов продовжив працювати вже на окупаційну владу і входив у склад робочої групи з реалізації так званої програми «Патріотичне виховання громадян Російської Федерації у Республіці Крим». Нині в Україні йому інкримінують статтю «Державна зрада». Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму сьогодні розгляне нові апеляції на штрафи за одиночні пікети. Розглядати їх почнуть з 13-ї години за Кримом. Загалом це 10 апеляцій. Торік, 14 жовтня, понад сотня кримських татар вийшли на одиночні пікети з гаслами «Кримські татари – не терористи». Окупаційна влада кваліфікувала цю акцію як несанкціоноване масове зібрання та оштрафувала понад 80 учасників. Штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Загальна сума сягнула мільйона рублів. Енвер Крош на волі. Напередодні завершився 10-денний термін відбування адміністративного арешту кримського громадського діяча, і він вийшов із СІЗО Сімферополя. Зустрічали Енвера родина та друзі, а в рідному Джанкої на честь його звільнення в мечеті провели дуа. Після виходу зі слідчого ізолятора Енвер Крош виголосив невелику промову. Суди, які приймають сьогодні рішення, да, нам известно. Поэтому справедливое решение суда не должно быть самой целью для нас, да, я так думаю. Самой целью для нас является сохранение нашего народа в единстве, основой которой является ислам.
Енвера Кроша окупаційні силовики затримали 25 січня після обшуків у його будинку у Джанкої. Кримчанина звинуватили у поширенні екстремістської символіки у соціальних мережах за 2012 рік. І в той же день присудили йому адміністративний арешт 10 діб в СІЗО. А в Джанкої вчора на Залізному ринку п'яні окупаційні силовики масово вручали повістки виключно кримським татарам. В документах йшлося, що людину викликають в поліцію на допит за підозрою в крадіжці. Таким чином, нібито шукали вкрадену магнітолу. Это террористов нашли. Ничего, я не пойму. Если татарин, потому что, смотри, где русского? Ты покажи мне хоть одного вот эту бумажку на русского. Все на татаров. Окупанти віддають кримську землю в оренду китайцям на території Нижньогірського району Криму. На полях біля селища Ємельянівка вже почалося спорудження тепличних комплексів. Днями там підключили водопостачання та електроенергію. Місцеві фермери обурені, бо вважають, що китайці позбавлять їх заробітку, а ще забруднять землю небезпечними хімікатами. Сами тоже арбузы выращиваем на земле, все, арбуз, лук, все, что можем выращивать. И так в этом году вообще цены не было. А если еще начнут здесь китайцы выращивать, то мы вообще влетим в трубу, как говорится. Значит, мы не будем работать, мы пойдем на безработную биржу, а пускай китайцы зарабатывают деньги. Помста повстанцям. Росія нанесла авіаційний удар по повстанцях у сирійській провінції Ідліб. Звітують, що в результаті нальоту було знищено близько півсотні вояків противника. Опозиціонери заявляють, один з ударів російські літаки нанесли по шпиталю і загинули невинні люди. Це сталося наступного дня після того, як повстанці збили російський штурмовик Су-25. Пілоту вдалося катапультуватися, однак він загинув під час перестрілювання із сирійськими повстанцями. Вони ж продемонстрували тіло льотчика та документи офіцера російської армії. Повідомлялося, що пілот раніше служив в українському підрозділі у Сімферополі, а після анексії нібито перейшов на бік росіян. Однак незалежні розслідувачі з Conflict Intelligence Team цю інформацію спростували. Башара, друзья! Такбир! Радіостанції «Мейдан ФМ» виповнюється 13 років. Це перше в світі кримсько-татарське радіо. Воно мовить кримсько-татарською, українською та російською. 3 роки тому через анексію Криму радіо було змушене переїхати до Києва. Про плани та здобутки радіо «Мейдан» докладніше далі. Selam aleyküm sevgili dinleyicilerimiz. Saatler Kiev'de 14 saat 17 dakika gösteriyor ve bu demek Bahtlı Aneri programması devam etmekte. З 8 ранку на радіо «Мейдан ФМ» кримсько-татарська музика, новини та цікаві гості у прямому ефірі. Програми «Мейдану» слухають у всьому світі. Попри окупацію, продовжує звучати воно і в Криму. Кримські музиканти не втрачають зв'язку з рідним радіо. Люди, находясь в Крыму, если и придумывают песни, различные композиции, то они в первую очередь присылают нам и просят делать премьеру на нашей радиостанции. И нас это радует, и мы призываем всех подключаться активно к этому процессу. Зараз радіо «Мейдан» мовить на частотах 98 FM та 101,4 FM і через супутник. Слухати радіоефір можна і через додаток «Мейдан» у телефонах, а також на сайті радіо. А у Фейсбук можна дивитися відеотрансляції та ставити питання у прямому ефірі. У нас не только на крымско-татарском, у нас песни и на турецком, на украинском. Мы планируем запустить также на гагаузском языках. Основная задача радио «Мейдан» – это живое общение с нашими радиослушателями, доносить правдивую информацию. Каждый час на украинском и крымско-татарском языках у нас выходят новости. И, опять-таки, стараемся регулярно обновлять наш плейлист и расширять контент. Радіо «Мейдан» було створено у 2005 році у Криму. Воно стало першим у світі кримсько-татарським радіо. Засновники «Мейдан ФМ» таким чином хотіли популяризувати кримсько-татарську мову та культуру, які після депортації 1994-го перебували у занепаді.
занепаді. Після окупації Криму Радіо Майдан не змогло отримати ліцензію і перереєструватися за російським законом через опозиційну окупантам редакційну політику. У 2015-му радіо переїхало в Київ. Зараз Радіо Майдан на ФМ-частотах на Крим мовить з Чонгарської телевежі. Щоправда, сигнал поширюється лише до частини Сімферополя. Мы планируем, что сейчас вот те вышки, которые будут строиться, вот в те вышки, которые будут строиться, мы хотим, чтобы все-таки взяли радиостанцию «Майдан». Я надеюсь, что все-таки мы найдем эту возможность, и чтобы радиостанция покрывала весь Крым. Хотим, чтобы все-таки государство Украины и власти, держатели сегодняшние украинские обратили на это внимание, пристальное внимание, потому что радиостанция «Майдан» такой же медиаактив, крымско-татарский медиаактив, который должен работать на Крым для того, чтобы люди в Крыму получали крымско-татарскую информацию вообще об Украине на крымско-татарском языке. Найбільша мрія колективу Радіо Майдан на 13-й день народження, аби повернення до українського Криму відбулося якнайшвидше, і ефір Майдану було чутно у всіх куточках Криму. Вікторія Блязова, Ельдар Ісматов, Даніїл Карп, Заман, АТР. Це все, що ми встигаємо вам розказати нині. Далі на АТР інформаційна програма «Саба». Будьте з нами.